Коломия знову у полоні високого мистецтва. Саме в ці дні стартував 4-й всеукраїнський театральний фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». Впродовж 7 днів на сцені виступатимуть кращі театральні колективи, актори і режисери з Києва, Львова, Полтави, Чернігова, Кривого Рога, Тернополя, Луцька та Івано-Франківська. Розпочалась мистецька імпреза з символічної зустрічі із засновником Коломийського театру отцем Іваном Озеркевичем. Далі настав урочистий момент офіційного відкриття фестивалю. Цю почесну місію надали представникам влади міста, району і області. Дуже приємно вітати гостей зі Східної України. Приємно, що злітаються театри з Полтави, Чернігова, Кривого Рогу до нас на Прикарпаття, яке завжди гостинно всіх зустрічало і завжди відповідало тільки добром. Я бажаю усім учасникам фестивалю, аби цей фестиваль відкрив нові прекрасні акторські роботи. Я бажаю, аби ми зустрілися з цікавою режисурою на цьому фестивалі, з музичним оформленням, з хореографією, з сценічним оформленням. Все те, що наповнює театр, його величність театр. Тож давайте цей тиждень проживемо в місті Коломиї усім разом. Сьогодні хочу вас вітати від себе особисто, від районної державної адміністрації, від депутатського корпусу обласної ради з цим великим гарним святом. Хочу сказати, що Коломийщина завжди була, є і буде культурним центром України. Географія збільшується. Ви стаєте популярним біля вас, і ми всі коломияни стаємо популярними. Що проводиться таке дійство в Коломиї. Головне, щоб воно стало традиційним. Я вам бажаю артистам гарного показу, ну а головним дійовим особам цього фестивалю, глядачам, гарного перегляду. Поблагословив всеукраїнський театральний фестиваль сценічних першопрочитань і владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло. У сьогоднішній день я щиро хотів би і десь, можливо, також, щоб і церква також причинилася до цієї справи, взяла участь в майбутніх фестивалях, як будуть проходити, щоб ми могли також вкласти свою частинку того, що ми зможемо, чи фінансову підтримку, щоб цей фестиваль набирав розвитку, щоб ми відчували, що українська держава є сьогодні одна для всіх сходу, заходу, півдня і півночі, щоб театралики сьогодні приїхали до нас, вони відчули, що глядачі в Коломиї популярні, серйозні, добрі, інтелігентні люди, які вміють оцінити той великий драматизм, ті драматичні речі, режисуру, яку сьогодні показують людям, щоб ми разом могли відчувати, що ми вміємо, знаємо і можемо багато дечого, коли ми робимо цю справу. І нехай Господь Бог благословить усі ваші добрі наміри, нехай ми наші сьогодні і глядацьке око, і вуха почують добрі, гарні, прекрасні сцени, і в тому відчуваємо, що ми разом будуємо свою рідну батьківщину Україну, яка для нас є рідною. Слава Богу і слава нашій рідній батьківщині Україні! Право відкрити мистецьку імпрезу належало Полтавському академічному обласному українському музично-драматичному театрові імені Миколи Гоголя. Лайт-опера «Легенда про Тараса» створена за мотивами повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Вона стала гідним початком коломийських представлень. Адже ця робота є надзвичайно яскравим, динамічним, співучим і масовим народним дійством. Доповнює його оригінальна музика, яка базується на українських народних піснях. Вистава легка для сприймання, але глибока за змістом. Вона яскраво ілюструє відчайдушну боротьбу українського козацтва, розкриває головну тему сюжету повісті – трагічний конфлікт між почуттями і обов'язком. Цікаве сценографічне рішення створює ілюзію оживання просякнутого гоголівським духом героїчного минулого України. Режисер-постановник Олексій Коломійцев. Між іншим, він ще й автор музики і лібретто. Другий
Другий день фестивалю потішив глядачів Чернігівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Коломиянам вони представили театральну фантазію на твори великого кобзаря під назвою «Відьма». Заплачте, німі за мною, над неправдою злою, над долею злою, озовітесь, а за вами може озоветься безсталання невсекуще, і нам усміхнеться, поєднаєш недоли з людьми, і спасибі нам помолиться, і тихо спати яж, і примиренному присняться, і люди добрі, і любов, і все добро, і встане в радість. І забуде знов свою недолю, і в неволі познає радість, познає волю, і все творящий. «Відьма» – це драма жінки, таємні пристрасті, фатальне кохання, відчуття духовної, психологічної порожнечі та відчаю. В основу цієї вистави увійшла не лише ця одноіменна поема Тараса Шевченка, а й уривки з таких творів великого кобзаря, як «Марина», «Ми заспівали розійшлись», «Лічу в неволі дні і ночі», «Ми восени такі похожі», «Якби мені мамо намисто» та інші. Автор і режисер цієї інсценізації – Сергій Кузик. Постановка Тараса Шевченка «Відьма» – одна з, може, не дуже досить відомих таких поем, але вона є у кожній збірці кобзаря. Поставлена вона була 5 років назад. Вистава була на багатьох фестивалях і в Росії, і в Білорусі, і по Україні. Я дуже радий, що вона прибула саме до Коломиї, бо я вже працюю в Коломийському театрі, дуже хотів, щоб вона тут відбулася. От і Дмитро Іванович Чебарак підтримав цю ідею, запросив Чернігівський театр. Я думаю, що і коломиянам теж сподобається ця вистава, тому що Тараса Шевченка багато не буває. А оскільки Чернігівський театр, він імені Тараса Шевченка, і там весь час є ціла відповідна робота, от коли йдуть вистави саме за творами генія українського поета. Вистава про жіночі пристрасті, про жіночу долю. Окрім «Відьми», використано ще з інших творів Тараса Шевченка, використані різні вірші і поеми. Хотілося якось зробити новий погляд на Тараса Шевченка, саме на цю поему. І я думаю, що це у нас вийшло, тому що вже це вже доведено, бо вистава вже йде тривалий час. І я думаю, що я мріяв давно це поставити, це було поставлено. Тому що Тарас Шевченко, він має бути, заходити в душу будь-кого, будь-якого громадянина України, і, тому що це наш поет, і робити популяризацію його творчості – це просто громадянський обов'язок мене як режисера взагалі. Як розповідає пан Кузик, найважливішим у виставі є пристрасне Шевченкове слово, а також поетичні образи, напруженість сюжету, трагічний розвиток подій, які вирують не гірше, ніж у шекспірівських трагедіях. Мабуть, саме по цій причині виставу добре сприймають за кордоном. Вона була на гастролях на фестивалі «Слов'янські театральні зустрічі» в Росії, в місті Брянськ, де отримала свого часу 4 номінації, це було 4 роки тому. І, скажімо, коли в Росії грали, всі, дуже багато було критики театральної російської з Москви, з Санкт-Петербурга. І всі були вражені, кажуть, ми так, коли був Радянський Союз, більше ж їздили театри українські. Ми так, як сказали московські критики, ми такого Тараса Шевченка вже 200 років не бачили взагалі. Тобто дуже багато років ми цього не бачили. Ми дуже раді, що ми побачили цю виставу, і вона, особливо на росіян, вона завжди, вона просто колосальне враження тоді справила була, те, що за кордон їздили коли. Як драматична вистава, «Відьма» не має сценічних аналогів в історії українського театру. Тому можна вважати, що Чернігівський музично-драматичний театр дав їй життя.
Третій день фестивалю «Коломийські представлення» розпочався з виступу львів'ян. Драматичний театр імені Лесі Українки представив драматичну імпровізацію «І все-таки я тебе зраджу». «І все-таки я тебе зраджу» – це біографічна вистава про любов і зраду, про болюче щастя найсамотнішої людини – генія, про солодку принаду талановитої та безталанної жінки. Це історія про Лесю Українку, але про іншу Лесю – земну, живу, лукаву. Саме такою її побачила режисер і водночас художній керівник Львівського драматичного театру імені Лесі Українки. Прем'єра відбулася 25 лютого цього року, 12-го року. І я довго шукала твір про Лесі. На жаль, наші драматурги не пишуть. Я знайшла власне одну п'єсу. Вона дуже маленький, має об'єм, але вона мені так зачепила тим, що вона написана сучасною мовою. Що вона, от бачили, сьогодні сиділа молодь, що вони сприймали, ніхто майже з залу не виходив. І вони досиділи до самого кінця. І подача, власне, біографії самої поетеси, наскільки цікаво подав сам драматург, на мою думку, і наскільки я, як режисер, змогла це все втілити на сцені. Але в нас є одне «але». В нашому театрі дуже мало чоловіків, а тут 4 чоловічі ролі в цій п'єсі було. І тому я, як режисер, прийняла рішення, що п'єса мені сподобалася, я прийняла рішення не відступати, а доручити одному нашому акторові зіграти 4 чоловічі ролі. І я думаю, що він прекрасно з цим впорався. І ось так. Мені було дуже цікаво, тому що, ви знаєте, ставлення до жінки як режисера. Це, безумовно, таке упереджене. І взагалі історія підтверджує, що режисер – це чоловіча професія. Мені дуже подобається вистава, яку я бачила в Херсоні, Людмила Колосович, «Лісова пісня», тому я не упереджено ставилась до цього, до цієї вистави. Мені не здається вдалою драматургія, скажу відверто. І тому ті вади, які є у виставі, це вади драматурга. От, а те хороше, що в ній є, це від Людмили Колосович. Вона людина, яка вміє вдихнути у виставу життя. Це окремий талант, це не тільки поставити. Можна поставити дуже добре, якісно, але життя не буде у виставі. І таких вистав багато. А от Колосович вміє це зробити. І в цій виставі це відчутно. І це її заслуга. Леся Українка – поетеса, геній, автор численних драм, зокрема драми «Феєрії» і «Лісова пісня». Але перш за все вона була тендітною жінкою, на долю якої випали складні фізичні та духовні випробування. По-новому побачив українку і відомий письменник, герой України, почесний гість фестивалю Роман Іваничук. Я би початок, може, трошки робив суворіше, то все-таки Леся Українка не гапка, не манька, не дівка з вулиці чи з села і так далі. То Леся Українка, треба було її в якійсь строгішій формі подати уступи, бо потім все було добре. Але спочатку я не зорієнтувався, як можна так Лесю Українку такими, значить, вибриками всякими і так далі. Ну то не Леся Українка. Може, вона в житті, ми ж не знаємо, яка вона була в житті. Може, в житті вона була і така, але склався вже стереотип Лесі Українки світовий. І ми не мусимо, не маємо права його руйнувати так, аж так. То це ж зауваження ще до початку. А так, взагалі, п'єса така зворушлива. Я вже другий раз на фестивалі, я їхав з оптимістичною думкою, що я і стану задоволений від фестивалів, від цих спектаклів. Їх багато, їх різноманітні. Кожен по-своєму, і важко мені сказати, який найкращий. Але мушу сказати, що відкриття і перша вистава Полтавського театру, поки що мене вразило найбільше. Може, тому що вона була дуже парадна, але зрештою гра акторів. Та і зрештою не можу сказати про інші вистави, які я бачив дотепер. Вони всі професійні і всі заслуговують гарної похвали.
Цьогоріч фестиваль сценічних першопрочитань ані трохи не поступається попереднім дійствам. Змінився лише репертуар. А от суддівський склад залишився тим самим. І так само очолює його член-кореспондент Академії мистецтв України, режисер і театрознавець Ростислав Коломієць. Головне враження – це те, що цей фестиваль відрізняється від попередніх фестивалів. І це головне. Немає повторів ніяких, ні творчих, ні естетичних, ні репертуарних, ні стандартів якихось немає. Ми побачили три вистави про Україну, три українських вистави. Вистава про Тараса, вистава про Гоголя, вистава про Лесі Українку, зрештою. І різні абсолютно вистави, як за якістю, за здобутками художніми, за прочитаннями, за всім, але вони присвячені пізнанню української духу, української духовності. Що це таке? Хто ми такі? Нащо ми прийшли у цей світ? Це дуже важливо. Бо інколи ми вже й забуваємо, хто ми такі. Ви ж бачите зараз такий світ, такі часи, що вже нас роздирають на різні боки. Враження різноманітні і різні. Так, скажімо. Сьогоднішня вистава, скажімо, про Лесі Українку, викликала бажання і посперечатися. Ну, це свідчення того, що це жива вистава. Бо коли ти лишаєшся байдужим, і коли в тебе 60 на хвилину, і коли тут все переначе, це... А тут, то, так, Леся Українка все-таки була щасливою людиною, щасливим митцем. Вона пізнала велике кохання і щастя в коханні. І неважливо, як воно закінчилося, не в тім же річ. Це велика щаслива, яка написала твори, які прославляють життя. І лісову пісню, а Дон Жуан. Що? Тут Леся Українка дещо показана в депресивному стані, яка перебуває. Ну, це такий погляд на життя. Це такий погляд на життя. Її хвороба ані скільки не заважала. Вона півсвіту побачила. Вона стільки зробила енергетичного впливу на людей, на націю, на всіх, що все-таки хотілося більш оптимістичного погляду на її творчість. Ну, це таке діло, що впадає тобі до душі, то може комусь саме і ця вистава випаде якось, якісь будуть співвідносини між особистим переживанням і тим, що відбувається. У всякому разі вистава не залишає байдужим нам. І коли я сперечаюся з нею, то прекрасно. Значить, є вистава. Чим завершився третій фестивальний день і чим потішили глядачів театрали з Івано-Франківська, Волині і Коломиї, дивіться у наступних програмах. А ще краще відвідуйте театр.